Південний машинобудівний завод, колись ведуче підприємство України, зараз знаходиться на межі повної зупинки виробництва. Все через відсутність замовлень. Нинішній уряд пообіцяв надати заводу державне фінансування для виготовлення оборонної техніки. Проте підкріпити слова діями так ніхто і не спромігся. Пан Ігор з профспілки «Свобода праці» переконаний, виготовлення оборонної продукції зараз єдиний вихід з положення. Підприємство створено для того, щоб робити ракети. Зараз іде війна, відновлювати оборонний потенціал – це номер один повинно бути для уряду, але чомусь робиться абсолютно протилежне. Ми вважаємо, що це робота по систематичному цілеспрямованому розвалу підприємства. Проводиться така політика не перший рік, і вона проводилась при уряді попередньому, там Януковича, і вона проводиться зараз. Вірогідно, питання в тому, що та влада, яка є сьогодні, це не є влада українців, вона діє не в інтересах українців, не в інтересах держави. А поки у верхівках розбираються, хто за що має відповідати, потерпають прості робітники. Пані Олена пікетує рідне підприємство вдруге. Взимку мітингувальники домоглися виплати тодішніх боргів. Тепер зарплатню затримують вже четвертий місяць. Олена обурена байдужістю колег. Пікет вийшов малочисельний. Жінка звинувачує в цьому керівництво з його хитрими ходами. Сьогодні всі чекали мітингу. Людей, ви бачите, небагато, тому що в час дня відключили в заводі світ і розпустили всіх домой. Вот это вот все то, что осталось. Я понимаю, что всем хочется кушать, но, к сожалению, еще и сознательность у наших людей не настолько развита, чтобы остаться и бороться за свои права. Мы просто уже или не верим в свои силы, или не верим в свои возможности. Проте більшість мітингувальників налаштована оптимістичніше. Пан Євген вважає, що саме така форма протесту найбільш дієва. Проводити забастовку – це там доволі час проблематично, тому що на заводі і так заказів роботи немає, завод працює трьохдневки, електричество постійно відключають. В принципі, забастовку нам устроїла сама адміністрація своїми діями або бездіями. Вони кажуть, не можна виносити ссори, ми наоборот говоримо, треба виносити. Цей метод діє, він подіяв весною, коли ми в марті за 7 місяців погасили борги. По зарплаті. Ми далі будемо тим отработаним методом. Якщо дії пікетувальників не призведуть до результату, подальшим кроком стане проведення маршу соціальної справедливості. До нього долучаться інші державні підприємства Дніпропетровська, де зараз така сама ситуація. Можливо, тоді керівництво почує вимоги працівників. Юлія Трофімова, Макс Бодриченко, новини 9 каналу.